сказав, що хороший ворог – це мертвий ворог. Тобто ворога треба вбивати, він не має взагалі йти на нашу державу. Я не знаю, в певному сенсі вони, але вони мають боятися взагалі йти на Україну, вони мають розуміти, що тут їх в кращому випадку, на найкращому, ідеальному чекає полон. А так їх тут чекає тільки одне – смерть.